Військова частина А-4239, що дислокується у Хмельницькому мікрорайоні Ракови, долучилася до всеукраїнського флешмобу «Мотто Нескорених», аби підтримати поранених на сході армійців та учасників команди «Ігор Нескорених» від України. За умовами флешмобу військовий підрозділ мав скласти та записати речівку, яка проскрила військові традиції підрозділу. Хто ракетну справу знає, той козацьку вдачу має, той козацьку вдачу має. Більшість наших військовослужбовців також являються учасниками захисту нашої країни, антитерористичної операції і учасниками бойових дій. Тому вони вирішили одразу долучитися, як тільки почули про дану акцію. Більшість робіт було проведено оркестром військової частини, так як саме хлопці з оркестру на відео біжать і співають речівку. Речівка була придумана не одна, їх було придумано декілька. І відео було зняте неодноразово, різні були відео зняті. Але керівництво частини визначило, що це є найбільш об'єктивним, найбільш достойним для того, щоб долучитись до даної акції. З усіх речівок шляхом інтернет-голосування у липні оберуть кращу. Проголосувати за дану нашу речівку можна на сторінці в Фейсбуці під назвою «Військовий бюлетень». Буде визначено, навіть, можливо, декілька кандидатів, які отримують навіть певні винагороди. Цього року серед 15 учасників української команди, що поїдуть восени до австралійського Сіднею на ігри Нескорених, буде прикордонник з Хмельницького Віктор Шинкарук. Торік Віктор був членом резерву збірної України. Серцеві судини, я мав 2 інфаркти. Прийшов до лікарки, побалакали, вона дала мені рецепт. Я пішов, купив аптеку, і хорошо мені. 36 аптек долучилися цього року до програми «Доступні ліки» на Хмельниччині. Зараз участь у ній беруть 396 аптечних пунктів. Щоб відшкодувати їм гроші за продаж доступних медпрепаратів, з державного бюджету на цей рік виділили 33 мільйони 121 тисячу гривень. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17 рік у нас виділено 23 мільйони, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, що це буде достатньо. Щоб аптеки не влазили в борги таким чином, сума була розподілена на, ну, якби пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускається рецепт. Хмельничанка Світлана Пастернак за програмою «Доступні ліки» купує препарати від гіпертонії. Гіпертонік є, да? То я ще не знаю, чи зараз вона є, ця програма, бо її якось не було. То деякий час мені не виписували, я купляла за свій кошт. Буває, що немає ліків в аптеці, то я чекаю цей рецепт дійсний. Місяць. У Хмельницькому цьогоріч державних коштів на реалізацію програми не вистачає через зростання попиту на доступні ліки. Більше звертаються за цими ліками. Нам на місяць не вистачає тих коштів, які дає держава. Ми вже звертались навіть до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням, можливо, десь перерозподілити ті кошти, може, десь не використовуються, а нам їх не вистачає. Ну, але, на жаль, поки що такої змоги перерозподілити немає. Через те під кінець місяця люди вже дзвонять, кажуть, а от ми не можемо отримати ліки. Ну, дійсно, таке є. І ми стараємося трошки перекривати за рахунок пільгових рецептів. Ну, і це буквально не вистачає десь на 2-3 дні в кінці місяця. Хворі на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та бронхіт. Діальну астму можуть отримати 239 медикаментів за програмою «Доступні ліки». За словами завідувача Хмельницької міської комунальної аптеки Ольги Кадуцької, її закладу держава щомісяця повертає близько 200 тисяч гривень. Влітку цього року пішов спад дії цієї програми в порівнянні, наприклад, з таким самим періодом минулого року. Поки наразі я не можу сказати причини такого спаду, але рецептів в нас поменшало. Що стосується цінового регулювання, то, власне, по цій програмі аптекам дозволена націнка в межах 15%. Щомісяця моніторинг цін на доступні ліки в аптеках області здійснює Держпродспоживслужба. В травні поточного року суб'єкти господарювання, які здійснюють свою діяльність у місті Красилові, завищив рівні торгівельних надбавок від 20 до 190%. На жаль, як таких важелів немає, законом це не передбачено. Навіть якщо я знайшла завищення по торгових надбавках, ніяким чином, ні приписом, ні рішенням про застосування економічних санкцій наказати даного підприємця я не можу. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
Ще один кістяк знайшли археологи на місці розкопок на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Таким чином, загальна кількість поховань, знайдених тут, сягнула 20. Практично вже майже на саме завершення проведення археологічних досліджень у старому замку було ще знайдено одне поховання, кістяк чоловіка. Таким чином, загальна чисельність знайдених поховань досягла майже до 20, що знову ж таки переконувало нас свідчить про наявність некрополя цвинтаря, який розташовувався біля церкви, яку ми, починаючи з другої половини 14 століття, знаємо як Покровську церкву. Наявність цілого некрополя, який відноситься до давньоруського часу, до 13 століття, чергово підтверджує версію про існування давньоруського Кам'янця. Всі знайдені кістяки будуть відправлені в інститут археології на дослідження антропологам, які відповідно зможуть встановити точний вік, захворювання, причину смерті, антропологічний тип та інші дані, які можна буде визначити за скелетами. Нагадаю, археологічні дослідження на території фортеці тривали з 29 травня. Археологи працювали на місці розташування Покровської церкви та костелу Святого Станіслава, говорить Ігор Старенький. Роботи практично підійшли вже до фінального завершення. Або завтра, або в понеділок буде проведено засипання розкопів. Однак роботи будуть ще продовжені також, можливо, ще під кінець цього сезону, можливо, вже у наступному сезоні польовому. Продовжено подальше дослідження залишків Покровської церкви з метою повного розкриття фундаментів, які збереглися. Літні музичні вечори розпочинаються з 1 липня у мистецькому дворику, що діє у Хмельницькій дитячій музичній школі номер 1 імені Миколи Мозгового. Будинки на Проскурівській у Хмельницькому мають особливість. В усіх є затишні внутрішні дворики, до прикладу, як ось цей, з виноградними лозами та цегляними стінами. Унікальна, звичайно, територія, тому що буквально два кроки, і ви з такої пожвавленої території, з вулиці, попадаєте в таку затишну, романтичну, можна сказати, атмосферу. Да? І тут от зберігся цінний наш дворик тим, що тут зберігся той дух сторічний, можна сказати, тому що це старовинна будівля, де знаходиться наша музична школа номер 1. Тут колись розміщувався кінотеатр «Модерн». Кінотеатр, або як тоді називали ілюзіон «Модерн», був зведений 1910 року і став кращим серед ілюзіонів, що почали з'являтися у Проскурові. Коли наступали сутінки, світилася ілюмінація, приходив капелюсі, стояв швейцар, вітав відвідувачів, звучала музика, шкіряні меблі, зал на 200 місць. А в Хмельницькому і сьогодні небагато є залів на 200 місць, а в той час. Тим більше все було не так просто. Звучала музика перед фільмом, оголошується короткий зміст фільму. Глядачі ділилися на категорії, як це не дивно, ви знаєте, зараз там на всі ці концерти найдорожчі передні ряди. В ілюзіоні було все навпаки. Перших 5 рядів сиділи люди з народу на лавочках таких дерев'яних, тиснуло їм в попу, далі м'ягенькі крісла, ну а на завершення в кінці ложі, де сиділи самі віп-відвідувачі. Мистецький дворик запрацював 2016 року. Цей творчий простір не єдиний із подібних у Хмельницькому. Три роки тому ожив двір в обласному художньому музеї. Цьогорічне життя мистецького дворика у музичній школі розпочалося у травні. Цікавинкою цього сезону стало проведення препаті масштабних фестивалів. Ось весною, 4 травня, ми провели вперше препаті джазового фестивалю, і така атмосфера чарівна цього дворика настільки всім полюбилася, що на сьогодні, от в липні, нас очікує таке препаті фестивалю «Республіка». А вже з перших чисел місяця у мистецькому дворику проходитимуть літні музичні вечори. Їх відкриє виступ американського гурту «Cisco and the Racecars». Та не лише музика лунатиме у дворику з цього літа, тут стартують покази «Просто неба» артхаусного кіно. 13 липня ось якраз ми започаткуємо вперше показ кіно «Під відкритим небом», якраз тут, в мистецькому дворику, і плануємо показати цікаву, на наш погляд, стрічку, біографічну драму про британського поета Далана Томаса, «Запалюючі зірки». Усі перегляди авторського кіно розпочинатимуться о 21 годині 13-27 липня та продовжаться 3 і 10 серпня. Ольга Нісмянова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. 40 шахістів зі всієї області зібралися сьогодні у Хмельницькому шаховому клубі. Саме тут розпочався триденний турнір, присвячений Дню Конституції. Два дні спортсмени змагатимуться у швидких шахах, а у неділю, 1 липня, відбудеться турнір за системою блискавичних шахів. Що таке швидкі шахи? Це шахи, в яких кожному партнеру дається на обдумування менше години.
там може бути 15, 20, 40, 5, навіть не менше години. Оце швидкі шахи. А 1 липня в нас буде тут ще бліц, блискавичні шахи. Там дається не більше 10 хвилин кожному супернику. У цьому різниця. Найстаршому учаснику змагання цьогоріч виповнився 81 рік. Іван Романов не пропустив жодного турніру, починаючи від 60-х років минулого століття. Я отримую задоволення від того, що я доказую, що своє крадо. Якщо я не помилюся, мене ніхто не може виграти. І я зараз на старість граю краще, ніж грав в молодості. Наймолодшому шахісту, що бере участь у турнірі, 10 років. Це хмельничанин Антон Горлевський. Шахи – це гра, в якій є багато різних комбінацій і бувають дуже красиві партії. Шахи грати спочатку кажеться, що це тяжко, але потім, коли вже навчився, це легко. В школі займається більше 160 дітей. Ті діти, які я вже свого опиту знаю, які займались в шахах, в них дуже добре йде математика, всі технічні науки. І вони всі поступають. Я не знаю ні одного, хто не поступив з цих дітей. 35 років віддав науці Станіслав Руденко. Працював в університеті на кафедрі філософії. Усі свої шахові партії знає на пам'ять, бо з дитинства сліпий. Бачити це ще не все. Головне – розуміти гру. У мене в голові вся позиція, вся дошка. От, і міняється ход. Робиться, міняється позиція, в мене все в голові воно стається. І після закінчення партії я пам'ятаю всю партію від першого до останнього ходу. Шахи дисциплінують, тобто це, скажімо так, ну, зарядка для мозку. Ну, тобто постійно, якщо займатися шахматами, це допомагає в житті. Тобто, легше приймати рішення будь-які, краще можна прорахувати там на декілька ходів вперед якісь ситуації. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.